1000 IT-студентів щороку випускаються у Дніпрі. Їх готують 7 вишів. Та щоб компанії з програмування закрили усі свої потреби, фахівців недостатньо. Євген працює 3 роки. Каже, коли до них у компанію приходять випускники, є чимало проблем, котрі потрібно вирішити. Це недостатні знання іноземної мови та застаріла система навчання. Вузи, вони... Так исторически сложилось, что они практически не имеют какой-то своей автономии, и они бюрократизированы, часто им приходится любые изменения согласовывать сверху. А если, например, мы приходим и говорим, вот нужно прочитать такой предмет, то чаще всего у них нет такого специалиста, потому что, например, какой-то язык программирования, он довольно современный. Навчальні програми рідко оновлюються, кількість студентів зменшилася, нехватка професійних викладачів та навіть корупція. Ректор одного з IT-вишів Дніпра ділиться. Всі ці фактори впливають на те, що працювати на виході немає кому. Студенти приобретають неактуальні знання, студенти отримують диплом і, по суті, становяться безробітними, або шукають роботу не в той сфері, яка, собственно, у них по професії. Щоб якість освіти IT-спеціалістів підвищилася, роботодавці вважають, треба, аби навчання студентів стало більш індивідуальним. Зникла паперова робота та оновилася вся система IT-освіти в Україні. Аліна Мирко, Андрій Ковбаса, Open News, телеканал «Відкритий».